Вперше про самчиківський розпис згадує Олена Пчілка, яка дослідила усну народну творчість південно-східного регіону Волині, розповідає старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Самчики Олександр Пожимський. У кінці 50-х років ми зробили наш такий наші дослідження південно-східної Волині, знайшли хату розписану, знайшли скриню, і потім це вже перетворили в таку стінний розпис, картину. От картини вже такі зараз відомий самчиківський розпис. Крупний малюнок, який створюють з ескізу, гострі зубчики, що відображають світлотіні та об'єми, багата колористика. Це відмінність самчиківського розпису, каже Олександр Пожимський. Більш сюжети з такої усної іншої народної творчості можуть бути і з пісень, казок, і тут притаманні ще елементи з інших художніх наших промислів таких України, як гончарство, там різьба, поделом вже з'являються тут геометричні форми, більше значить, таких казкових якихось таких зображень. Цим відрізняється самчиківський розпис. У Самчиках 29 років існує єдина в області дитяча художня школа, де навчають самчиківського розпису, розповідає її директор, народний майстер самчиківського розпису Віктор Раковський. Ми навчаємо діток, хочемо мати послідовників. У нас є декілька послідовників, займаються, хоча не тільки розписом, займаються художнім ковальством, але і розписом, і тананками займаються учні. У 2003 році ми стали лауреатом обласної премії імені Людмили Мазур. Це єдина школа в області, де дітки зайняли, тобто вибороли такий, не би сказати, таку нагороду. Діти допомагали нам в розписі села. Дуже цікаво було, коли дітки своїми руками працювали, і вони, я знаю, будуть берегти це. Містять на собі самчиківський розпис 10 приватних та адміністративних будівель. Кожна з них має візерунок, узгоджений з господарями, додає Віктор Раковський. Розпис тут дуже цікавий. Кожна хатина розписана зовсім іншою композицією. Характерно для самчиківського розпису підходили так зважено до пропозицій господарів. Працювало багато людей, багато учасників. Ми так поставили роботу, що, в принципі, за один день ми здавали один об'єкт, тобто одну хату. Відомий в Україні та поза її межами завдяки виставкам і майстер-класам, самчиківський розпис нині прикрашає будівлі у різних містах України, додає Віктор Раковський. Працівники Міністерства культури зацікавилися в тому, щоб все-таки самчиківський розпис зберегти за допомогою і при підтримці Анжеліки Рудницької, от, і Міністерства культури Євгенія Щука, міністра культури, все-таки наш розпис внесли під охорону держави як нематеріальну культурну спадщину, яку треба зберегти. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.